Так, привіт, народ. Сьогодні у нас 29 число. Сьогодні я знову біля нашої красуні 24-ї першого випуску. В Кумарині сьогодні капець який. Перше пізно ліг. Читав по ній інфу, по-друге. Рано встав, щось малий захворів, возив в лікарню. Ну, коротше. Привіз тут певні ніщечки, взяв з собою тестер, будемо перевіряти, куди замкнути контактів, компресометр, поміряємо компресію. Взяв шланги всяких різних паливних, вакуум-коректора і звичайного на омиватель шкла попробуємо. Лампочки взяв, взяв вольтметр, тестер, взяв зарядку, поставив зарядку. Добре, що взяв зарядний пристрій, вольтметр, акумулятор у нас такий розряджений. Трошки в жопу. Це стандартний, скажімо, положення, яким я заряджаю в основному. Тут 2,5 ампера показує нам. Але при цій всій фігні напруга на акумуляторі всього лише 12,59, 12,6 вольт. Ну, зараз ми попробуємо. Вимкнемо. Вимикаємо, подивимося, що у нас. Тільки включив 12,4, 12,3. Не знаю, скільки років акумулятору. Так, з того пішов. Так. Але це не є нормальна напруга. Так. Взяв ще купу всякої інфи літературки з собою. І без знань, без інфи нікуди. Так, на всякий випадок у нас тут каталог. Це наше внутрішнє таке, пишу, що нам треба. Моніторів, що куди нам треба, шланги нам треба. Треба поміняти масляний, замовити шланг на масло радіатор, бо він вже такий весь потрісканий, як показував. Свічі, дивився, в районі 200 гривень, напевно, десь. Високовольтні дроти десь теж до 200 гривень. Свічі НЖК маються на увазі високовольтні дроти Тесла. Ну все, будемо з господарем обумовлювати. Треба дивитися, що в нас з щепленням, бо робочий циліндр трошки такий мокруватий. Може і тече, сам бачок пустий, а то, що там є слід знизу, то це насправді не рідина. Так, зачепили шнурочком, це не рідина, це у нас болото. Що я ще розчухлився? Що оце місце знаходження розширювального бачка, воно не є штатне, воно має бути тут. Умивача, це кронштейн під умивач вже такий сучасний жигульовський. Його тут теж нема. Справжній умивач був такий прямокутний, він кріпився тут. І привід тут був не електричний умивач, а привід, ну це те, що я вчора не казав, а привід був ногою. Отут от, нема, правда, підсвітки. Отут ножна така помпочка була. Ну, а потім пізніше підсвічу розкажу, що тут в машині і як іде. От такі от підфарники я забрав, буду пробувати реставрувати нижні, бо вони геть там позаржавіло все. Будемо пробувати щось їх відновлювати. Сьогодні що у нас? Зі світлом розібратися. Ззаді плафон поставити. Розібратися, де в нас пропадає відсутність напруги на плафон підсвітки салона. Поміняти паливні шланги. Бажано би протягнути, поставити на умивайку шланги. І заміряти компресію, подивитися, куди замкнутих контактів. І сьогодні в мене має бути короткий день, бо я не стягую. Ще маю там певні справи. І скакати додому. Я навіть по електриці сьогодні нічого, ні обжимок, нічого не брав. Бо, блін, я реально просто сьогодні не встигну, та я щось здоров'я не маю. Ну, одним словом, починаємо тут все колдувати. Треба буде мені хтось в поміч. Хто прийде, тоді, скажімо так, тоді вже коли я думаю, що знімати по електриці нема сенсу, бо те, як я буду міняти шланги паливні, теж нема сенсу. А от уже замірювати кут замкнутих контактів і компресію, ну, то ми подзвонимо
Може хтось прийде, ну і ще зазніму потім, як я шлангочки завів, бо шлангочки тут на вмивачку, це просто жопа. Ми їх викинули, бо вони вже почали розкладатися, а тут хтось затягнув шлангочку. Такі були червоного кольору, вони гумові, м'які, як на системи переливання крові. Реально воно почало вже розкладатися, вона лізе в руках, запах такий специфічний, там листя, то все бруд був. Воно все почало гнити звідси, то ми вчора то все повибирали, ви розібрали це все і вимивали це все під водою під тиском. Там ще потім трошки обзор конструкції машинки, я покажу карб у нас, напевно, 126 ДГ, і там ще щось вибито, пізніше подивлюся. ГУ, мені здається. Ну і слава, покарбую теж ще поки що нічого не скажу. Для мене це трошки нова штука. Це карб. З таким карбом я не стикався в реальності. Ну, почитаємо, подивимося. Щось будемо його теж, напевно, крутити. Дивитися, чому ми то все робимо. Тому що у нас от такі от свіч на машині. Їх закидує, засирає. Можливо, це самі свічі такі. Бо це є Engels. Це вже Росія А11. Хочу V-Line 18 сюди НЖК поставити. Це якраз для цього мотора. Причому на них, наскільки я знаю, тут утоплений центральний електрод, а там виступаючий. Ну не знаю, як по мені, виступаючий електрод набагато краще. Перше, розповсюдження спалаху, іскри, як по мені, краще. По-друге, очистка самого центрального електроду набагато краще відбувається, ніж коли він так, як в цих Енгельсах утоплений. Ну, одним словом, все, починаємо арбайтинати. Купа роботи. Так. Зараз ми заміряємо компресію. Вже прийшла поміч. Ось таким у нас компресометром радянським, ну але різниці нема, по суті, що сучасні, що старі компресометри, це банально манометр із клапаном. Так, і заміряємо нашим приладом кут замкнутих контактів. Так, зараз будемо починати. Ти сядь і повністю газ ще треба вижати. Повністю газ вижати. Так. І так і тримати. Так, я готовий. Готовий? Так. Показало 10 атмосфер. То є перший. Так, готовий? Оп! Десь теж 10. Другий. Так, стравляємо. Так, готовий. Оп. Добре. Десь 9,5. Третій. Да, на холодно то. Ну то низька відносно степінь стиску цього мотора. Так, зараз я чекаю, бо тут забратись треба ще під четвертий. Так, готовий. Так, готовий.
Стоп. Не виключає. Замок ще займає. Порухаєш сюди, так? Теж десь 9,5. Там 10, може, десь підтравлює ще.